Обірвані лінії електропередач, повалені десятки дерев, зруйновані теплиці, зірвані дахи з приватних будинків та об'єктів комунальної власності. Це наслідки квітневого буревію на Іршавщині. Буревій у нас тоді дуже великої наробив біди. Це і по першій школі, особливо по гімназії, по другій школі, в дитячих садках повиривав дерева, зніс дахи і дашки на дитячих ігрових спорудах, на корпусах окремих, позносило парапети, зносило шифер. На одному з житлових будинків метрів, квадратних метрів, десь до 40, знесло дах. У будинок творчості практично 70% даха здуло, вивернуло і викинуло наперед. Дах 30 років тому роблений. Зі слів Степана Бобика, станом на сьогодні наслідки стихії практично ліквідовані. З-поміж усіх об'єктів хотілося б виділити Іршавський міський центр позашкільної освіти. Він постраждав чи не найбільше. І другий, і перший поверх по стінам все затікало. Тобто рядом біля музею ми також переживали, щоб ці цінні речі, які знаходяться внизу, антикваріат, щоб він нічого з ним не сталося. Оскільки центр зазнав найвідчутніших пошкоджень, то й ресурсів на його відновлення необхідно було більше. У нас було два варіанти. Перший варіант, ми швидко зробили проєкт. Проєкт був 370 тисяч. Тобто це тому, що ви покажете телеглядачам, в якому стані був дах, якого зняла бляха. Коли подивилися певні спеціалісти, сказали, що з цього не буде толку нич. Знайшовся майстер, каже, а я це відновлю. Тобто, по проєкту, якщо новий устилочний метал 375 тисяч, а коли взялися майстри за це, тобто ми відновили ту жесть, усе поклали. Докупились ми, може там 30 квадратів, там небагато метрів квадратних докуплено. Було нової жесті на парапети, що не підлягало відновленню. То вийшло до 100 тисяч. Наразі всі ремонтні роботи в центрі позашкільної освіти завершені. Проте у зв'язку з карантинними обмеженнями заняття тут поки не проводять. Але до нового навчального року активно готуються. І на вихованців установи чекає приємний сюрприз. Завдячуючи народному депутату Валерію Лунченку, ми отримали подарунок, ноутбук, проєктор і великий екран, що дітям зараз буде набагато цікавіше проводити різноманітні вечори або якісь години відпочинку, навіть можна так сказати. Невдовзі для комфортнішого перебування тут учнів у будівлі планують замінити вікна.